партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 10 жовтня відзначають пам'ять преподобного Саватія. У народі його називають бджолярем, оскільки саме у цей день завершують прибирання вуликів на зимівлю. Також існує прикмета, якщо на Саватія гримить, то зима буде короткою та м'якою. То що ж приготувала нам погода 10 жовтня? Дивіться далі. Прогноз погоди на 10 жовтня для мешканців області. Мінлива хмарність, без опадів, туман, вітер слабкий, температура повітря вночі 2-7 тепла, вдень потепліше 14-19 градусів вище нуля. Прогноз погоди на 10 жовтня для тернополян. Мінлива хмарність, без опадів, вітер слабкий, туман, температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень потепліше на 15-17 градусів вище нуля. Синоптики обіцяють, 10 жовтня вночі та в першій половині дня сильний туман. Тож будьте обережні за кермом. У мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі! Офтальмологічний центр Анатолія Соввої. Це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої. Перший серед кращих.